Спочатку можна подумати, що ти знаходишся в казковому музеї ретро-машинок. Але коли до приміщення входить шестирічний Рома, якого поважно саджають в одну з цих машин і просять обрати до перегляду улюблений мультфільм, стає зрозуміло – це дитяча студія краси. А дітки тут – найголовніші клієнти. Створити дитячий салон спало на думку 25-річній Анні Кобилько та її чоловікові після того, як почав підростати їх малюк. Так як в мене є синочок Рома, йому майже 3 роки, і він боявся стригтися. І для нас це була проблема. Ми вирішили її вирішити, так скажемо, і зробили цю студію дитячу. Знаючи, як важко інколи буває вговорити малюка стригтися, подружжя для дітей тут зробило усе в ігровій формі. Щоб були машинки, щоб були іграшки, щоб якась відволікуха, так скажемо. Була. І це дійсно відволікає. Рома настільки захоплений сюжетом мультика, що навіть не звертає увагу, що там майстриня робить. А Лілія Круть радіє улюбленій роботі. Мені з дітками працювати набагато легше, тому що з ними можна дуже швидко знайти спільну мову. Вони такі милі, потішні, і завжди хочеться зробити для них щось найкраще, щось, щоб вони виходили із студії з задоволенням. Як от Ромчик, до прикладу. Ром, тобі подобається зачіска? Не дивлячись на юний вік клієнтів студії, вони також хочуть бути в тренді. Цікаво, які ж дитячі зачіски найпопулярніші. Для дівчаток дуже зараз вони захоплюються канікалоном. Це різні плетіння, там різні зачіски. Якщо для хлопчиків, то це хайр-тату. Таке певні малюнки на волосі, тобто це вистригається, вибривається якийсь контур, якісь малюночки. Дуже багато діток приходять, там показують, хочу ось таке, хочу Бетмена, хочу павутинку, і різні там візеруночки. Я просто беру і це виконую їхнє бажання. Зазвичай жінки все ж таки більш скрупульозно відносяться до свого зовнішнього вигляду, зокрема до усього, що стосується волосся, аніж чоловіки. Чи така ж тенденція у дітей? З ким складніше працювати? Складніше, напевно, все-таки з дівчатками. Такі вони більш вибагливіші. А хлопчики, вони там, у них вже є Бетмен, значить і так класно. Треба додати, що все ж таки машинки – це більш хлопчачі вподобання. І не дивно, адже Анна з чоловіком орієнтувалися на бажання сина. Та в планах зробити окремий жіночий зал з ляльками та замками принцес. І допоможе в цьому найголовніша мотивація. Звичайно, діти. Для них хочеться робити це як найкраще.